Цьогорічний фестиваль водномоторного спорту об'єднав Кубок Євразії. Тут спортсмени змагалися на човнах класу РН-2000, здатні розвивати швидкість до 150 км на годину. На човнах С-550, які розганяються до більше як 130 км на годину, спортсмени змагалися за Кубок міського голови Тернополя. Оскільки цього року чемпіонати Європи проводяться на території Європи в Польщі, в Німеччині, то в цьому році ми розіграємо Кубок мера міста Тернополя і Кубок Євразії. Є у нас учасники, які приїхали навіть із-за Уралу, із Омська. Ми сподівалися на більше учасників, але якісь такі странні на границі відбуваються події. Декілька росіян не змогли прийти. Так, нам з Польщі дзвонили спортсмени з аквабайку, вони вже виїхали до границі, нам позвонили, що їдуть, і більше ні дзвінків, нічого не відбулося. Що там від... Сказали, що вертаються, литовці вернулися, тому що не пропускали. Не пропускають, щось таке дивне у нас. Повноціннішим видався відкритий чемпіонат України із аквабайку. Люди стали свідками швидкісних перегонів, а також фристайлу. Видовище вдалося, хоча, зізнаються спортсмени, довелося дещо звикати до тернопільської води. Більшість із них звикли керувати гідроциклами в морі. Звісно, от я ще сам виїхав, перші два повороти, я зрозумів, що я не на морі. Я вже одразу попадав. Ну, треба просто зробити поправку на воду, на плотність води, і все буде гаразд. Дуже високий рівень учасників. У нас зараз присутствують два чемпіони України і один дуже серйозний призер Росії, який займає постійно в соревнованиях Росії і за границей призові місця. Дуже цікаві бойові хлопці. До останнього моменту, до останньої гонки ніхто не здається, б'ються. Тобто, ну, от чесно сказати, звісно, у нас немножко, ну, ми немножко були повыше підготовлені до цим соревнованням, да? І навіть несмотря на це, до останнього кругу, до останнього повороту, ребята дуже себе всі показали бойцами, спортсменами настоящими. Вот, дуже хорошо катались, культурно. Зрештою, організатори обіцяють зробити значно серйознішими змагання наступного року. На наступний рік готуємо дуже серйозні змагання класу чемпіонату світу і чемпіонату Європи. На ці змагання обіцяють провести усі формульні класи човнів. Траса Тернопільського ставу має для цього всі умови. Хочу подякувати всім організаторам, які долучилися до організації, Федерації водномоторного спорту, Федерації аквабайку. Подякувати спортсменам, які сюди приїхали з різних куточків і України, і інших країн. От. І сподіваємося, що в них залишиться найкраще враження від перебування в нашому місці, а ми зробимо максимально все для того, щоб вони чули комфорт Тернополя, хотіли сюди приїхати ще раз і ще раз.